Підсумовуємо інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Чому громадський транспорт Львова не витримує критики? Львів – це місто-мільйонник, а за останніх 20 років кількість громадського транспорту скоротилася вдвічі. Ось така ситуація, як собі радити в ній, ми будемо говорити з нашою гостею. Ольга Євстігнєєва, журналіст, активістка громадської організації «За якісний транспорт», гість нашої студії. Олю, вітаю. Вітаю. Раді бачити. Ну, власне, чому все так погано у нас з громадським транспортом? Якщо так дуже коротко відповісти, то погано з трьох причин. Перша причина, тому що громадського транспорту, як ви правильно сказали, не вистачає. Друга, тому що частина громадського транспорту, якщо ми говоримо про електротранспорт, вона є морально застаріла. Тобто більше половина електротранспорту, тобто це самих вагонів і електромережі, вона є морально застарілою і немає достатньо інвестиційних коштів для того, щоб її вчасно оновлювати і підтримувати в належному стані. І третя причина, і можливо така перша причина, знову ж таки, в тому, що в транспортній сфері Львова абсолютно немає прозорості. Тобто, знову ж таки, якщо ми, до прикладу, користуємось електротранспортом, ми можемо купити квиток, і там ще більш-менш якась прозора бухгалтерія, ми можемо принаймні подивитися на пасажиропотік, то те, що стосується громадського транспорту саме в плані маршруток, які курсують, ну, там, власне, бухгалтерія є абсолютно непрозорою. Тобто, там є дуже багато пільгових категорій населення, ми не можемо їх порахувати скільки, в нас немає квитка, який був би прикріплений до касово-розрахункової книги. Тобто, по суті, але чисто символічно видаючи водії квиточки на пам'ять, так що ви їхали цією маршруткою. Мені завжди цікаво, куди потім, звідки ці квитки беруться і куди вони йдуть в кінці. Так, мені теж дуже цікаво. Тобто, це справді на пам'ять. Його можна взяти, можна не взяти. Можна взяти 5 квиточків, ну можна взяти цілий рулон цих квиточків, потім якось їх використати. Тобто, вони абсолютно не є інформативними ні для пасажира, якщо він, до прикладу, захоче отримати якусь там компенсацію, страховку за неякісно надані послуги. Ну, в разі чого він не зможе навіть підтвердити, що він користувався цим громадським транспортом. Ні для, наприклад, водіїв чи керівників автотранспортних підприємств, які б хотіли порахувати, а скільки реально було перевезено пасажирів, скільки з них пільгових і яка, власне, виручка підприємства, який прибуток і тому подібне. Така бутафорія порядку, якого насправді нема. Так, так. Свого часу місто от віддало в руки малих перевізників Львів. Так, сьогодні це місто-мільйонник. І ми бачимо на вулицях ці жовті маршрутки. До речі, стан їх дуже часто плачевний. Мені теж цікаво, як вони взагалі виїжджають на маршрути, хто їм дає цей техогляд задовільний, коли вони їдуть. І ми потім в салоні бачимо ці подерті крісла, збиті шиби і багато-багато інших речей. Так, от, власне, ну, чесно, на мою думку, це все виходить від непрозорості. Тобто ми не можемо бачити їхньої бухгалтерії, ми не можемо зрозуміти, яким чином, яку взагалі частину свого прибутку вони вкладають на оновлення і на підтримання цих автобусів в належному стані. З приводу того, що справді місто залучало приватних перевізників для того, щоб покращувати взагалі перевезення громадським транспортом, це, ну, в принципі, була правильна ідея, але вона, ну, не до кінця реалізована, тому що станом по розрахунках на 2012 рік у нас мало бути близько 700 автобусів. Зараз курсує близько 500. Тобто, знову ж таки, це значно менше, ніж має бути, крім того, що 2012 і 2019 рік, ми знаємо, що Львів дуже сильно забудувався, деякі маршрути є, ну, насправді, пасажиромісткість там значно збільшилась, а кількість машин навпаки зменшилась, так? Тобто, те ж саме відбувається і з електротранспортом. Якщо, до прикладу, мало бути станом на 2012 рік 200 трамваїв і 200 тролейбусів, то сьогодні ми маємо близько 80 трамваїв і 55 автобусів. Тролейбусів маю на увазі. Ось, ну, тобто, ми бачимо, що громадського транспорту не стає більше, його навпаки стає менше. Людей знову ж таки стає більше, які користуються транспортом. Транспорт не задовільняє їхніх вимог, тому вони змушені пересідати на авто. І звідси вже витікає інша проблема, що є дуже багато корків, і Львів може деколи годинами стояти в заторах. Але є ще такі райони, куди взагалі жоден транспорт не їде, і там живуть пенсіонери, люди похилого віку, які просто стоять заручниками своїх квартир, бо не можуть добратися в центр, не можуть пішки ані спуститися, ані дістатися назад додому. Я говорю зараз про Високий замок. На Високий замок, коли з'їздила соціальна маршрутка номер 9, і кілька бабусь завжди там їхало собі за продуктами. Зараз туди взагалі неможливо нічим добратися. Так, це дуже сумно. Насправді, та таких автобусів, маршрутів, точніше, є, ну, багато по Львову. Не стосується і Винників, не стосується Кривчиць. І от, власне, в чому проблема з цими соціальними маршрутами? Таким чином, міська рада
міськрада вона точково хоче задовільнити якийсь попит для того, щоб зняти якусь електоральну напругу, я би так сказала, та тобто напругу мешканців. З іншого боку, вони це не прораховують до кінця, і їм доводиться або відмовлятися від цих маршрутів, або їх якимось чином міняти. Це зовсім неправильний підхід, тому що запровадження маршрутів має відбуватися на підставі якогось певного обговорення з мешканцями. Це власне та стратегія, яку має на меті впроваджувати і успішно впроваджує громадська організація «За якісний транспорт». Ми проводимо десятки таких зустрічей, збираємо підписи про те, щоб чи підтверджувати якийсь маршрут, точніше, можливо, його продовжувати. Та бо деколи проблему з маршрутами можна вирішити дуже малою кров'ю, я би так сказала. Та тобто продовжити її на кілька зупинок далі. Ось чи є сенс, наприклад, додавати додаткові автобуси, чи змінювати, наприклад, автобуси з певною пасажиромісткістю на певних маршрутах. Ось тоді люди, власне, збираються, вони дають свої підписи. На одній зустрічі ми можемо отримати кілька сотень підписів. Пізніше, власне, ми їх передаємо до міської влади, яка вже потім приймає якісь певні рішення. Тобто ви такий посередник між міською радою і мешканцями, такі собі громадські слухання волонтерські організовуєте. Те, що би мала робити міська рада, роблять волонтери, роблять активісти так, сьогодні. Тобто ви абсолютно праві. Ми посередники лише через те, що це не робить міська влада. І треба йти і стукати в двері, відчиніть нам і послухайте насправді, що ми вже врешті хочемо від вас. Добре, ми маємо відеосюжет про ситуацію в місті з транспортом і зараз продовжимо нашу розмову. Аби доїхати на роботу і відчути себе не шпротом у банці, а хоча б собакою в буді, з дому варто виходити вдосвіта. Так, якщо переповненого громадського транспорту не вдасться уникнути, то принаймні в корках не доведеться згадувати усіх родичів міських чиновників. Затори у Львові й так були більші, аніж у середньостатистичному європейському місті. А з альтернативними способами добирання ситуація теж кепська. До того ж, кількість населення збільшується, а дорожня інфраструктура залишається старою. Комплексну стратегію розвитку міста кожного разу після її представлення десь гуси з'їдають. Натомість ті місця, які мали би використовуватися для транспортних розв'язок, віддаються під будівництво нових житлових кварталів. Якщо це була вуличка, на якій жило 3 тисячі населення, це є одна потреба в пропускній здатності вулиці, одна потреба в перевезеннях, в кількості громадського транспорту. А коли потім на цей район до 3 тисяч додається ще якийсь житловий комплекс, який має сам 5 тисяч мешканців потенційних, то, звичайно, що інфраструктура розрахована на 3 не дасть собі раду справитися з 5 тисячами, яких треба зранку завести, а ввечері забрати. Про новий великогабаритний комунальний зручний транспорт львів'яни чують роками. Та поодинокі запуски на маршрути цих автобусів ситуацію не виправляють. Чекають уже який рік мешканці і на запровадження електронного квитка. За новими обіцянками, які влада постійно апгрейдить, бо не виконує попередні, пілотні тролейбуси мали би поїхати до кінця року. Не розумію, чому це питання блокується, оскільки ми будемо мати чітке розуміння, куди йдуть кошти тих мешканців, які користуються комунальним транспортом. Скільки ж у нас є насправді пільговиків, за яких платить місто, і який все-таки є заробіток у перевізників, і які податки вони відповідно сплачують. Можливо, місту не вигідно, аби мешканці розуміли, куди йдуть їхні кошти. І чому комфортним Львів є для будь-кого, тільки не для простих львів'ян. Місто Львів має дати найбільші можливості для львів'ян. А в нашому випадку, місто Львів будується для туристів, певний бізнес там розвивається, але це не йде мова про такий стабільний розвиток міста, який запланований дійсно стратегічно на певну кількість років. Стратегія схоже одна – наліпити якомога швидше і побільше нових житлових кварталів. А там, хай хоч не розвідняється, транспорт і дороги почекають. А після їхнього ремонту аварійність чомусь збільшується, бо дорожні знаки встановлюють на галай-балай. Розмітка живе до першого дощу, а світлофори розташовують хаотично. Куди тиснем пальцем, там десь і буде. Зате не втомлюється міська влада піаритися проектом площі Двірцевої, з якої ще не відомо, що вийде насправді. Мені найбільше було не те, що цікаво, а смішно, як Андрій Іванович приїхав на об'єкт з перевіркою, сказав журналістам, що до кінця листопада трамвай поїде вже до вокзалу. Цю новину закинули на сайт міської ради. І через 2 години цю новину видалили і написали статтю, що до кінця року трамвай поїде. Так що будемо бачити, чи він поїде до кінця року, чи ні. Смішно було б із інформаційних табло на трамвайних зупинках, якби місто не вбухало у них шалені гроші. Із постійною львівською непередбачуваністю на дорогах через аварії, корки та недосконалу організацію руху диспетчери швидше з розуму зійдуть, аніж нададуть достовірну інформацію пасажирам.
вклали дуже багато грошей грантових і ще своїх півмільйона євро на, як сказав один з колег-депутатів на сесії, на 20 дорогих годинників, які висять і кажуть, що трамвай приїде незрозуміло коли, але точно показують тільки час. Крапка. Тобто це великі гроші, які ми взяли в Європейського банку. Наше співфінансування було 10%, це півмільйона євро. І ну, на сьогоднішній день ця система вже працює ніби четвертий рік, і вона не працює. Зате працює інша система. За останні 10 років кількість чиновників у міській раді зросла із 900 до 1700. Приблизно 300 з них працюють над формуванням іміджу міського голови. І роблять це за гроші львів'ян, які могли би піти на ремонт тих же ж доріг. Переглянули ми відеосюжет, проілюстрували нам журналісти цю ситуацію. В мене є дані, що 40,5 тисяч пасажирів перевозять на годину у Львові маршрутки. Величезна кількість. І ще станом на 2012 рік, за підрахунками експертів, нам було потрібно мінімум 1000 одиниць громадського транспорту, а сьогодні ми навіть половини цього не маємо. Як ми взагалі живемо? Ну, так і живемо. Та справа в тому, що, власне, та 1000 одиниць громадського транспорту, про яку ви говорите, мала перевозити більше, власне, 10 тисяч пасажирів в годину. Сьогодні ми маємо, я перепрошую, 100 тисяч. 100 тисяч пасажирів в годину. Сьогодні ми маємо близько 41 тисячі. Майже половина, ще трошки. Так, тобто, по суті, та кількість пасажирів, вона просто вміщається на меншій площі, відповідно, ні про який комфорт не може йтися. Тобто, ми змушені довше чекати на зупинках, ну і, звісно, що нам вигідніше взяти таксі, тобто пересісти на євроблях, якщо вже так можна сказати, і поїхати власним ходом, тому що громадський транспорт не може забезпечити цих потреб. Або просто втиснутися в цю маршрутку настільки того, що задовільнити ці нормативи, так? Ну і після того пасажироперевезення у Львові. Ну, для того вони переповнені, на ці маршрутки. Я не уявляю собі, як в цих всіх обставинах має виглядати система електронного квитка у Львові, про який вже багато років говорять, але досі його немає. Але як він би мав бути, якщо в нас їздять у ці жовті маршрутки? Як би це мало працювати? Так, ну в ідеалі, звісно, що електронний квиток мав би запрацювати на автобусах там великої і середньої вмістимості. І бажано, щоб цей транспорт, власне, був новим. І знову ж таки, дуже дивне питання, чому, до прикладу, Львів закуповує новий транспорт. Минулого року, до прикладу, закупили близько 150 одиниць, які, до речі, 5 місяців простоювали з невідомих причин, і досі близько 30 одиниць простоює. Натомість, якби ми їх би запустили, стали би на маршрути, ми б могли б отримати ще близько 2,5 тисяч пасажирів в годину, та додатково перевезених. Але тим не менше, от ми закупили нові автобуси минулого року, і чомусь в документації ми не вказали про те, що варто їх підготувати до встановлення апаратури і всіх механізмів, які мали би обслуговувати електронний квиток. Тобто, знову ж таки, це буде на комунальних автобусах влаштовуватися за додаткові кошти. Ну, тут ми теж бачимо якусь певну непрогнозованість і непропланованість міської влади з приводу того, що ми вже маємо кредит Європейського банку, і ми, ну, так якби не робимо жодних кроків для того, щоб його вчасно запровадити. Очевидно, що цей електронний квиток, він буде впроваджуватись на цих автобусах, які зараз ми маємо на маршрутах. І це дуже цікаве питання, тому що згідно угоди ми маємо платити ринкову вартість за перевезення, і вартість має відшкодовуватися не за кількість пасажирів, а за кількість проїханих кілометрів. Чому це робиться? Це дуже правильна ініціатива. Тобто тепер водії не зможуть там не зупинитися там бабці, та яка має, ну, там кудись доїхати, як це зараз відбувається, бо вони шугаються дуже сильно цих пільгових категорій. Але що ми бачимо? Що вартість за різними підрахунками має зрости відповідно до еквитка на до 15-18 гривень. Чому, знову ж таки, в нас дуже багато є пільгових категорій, які, ну, хтось має отримувати. І справа в тому, що комфорт і якість перевезень жодним чином не зміниться, бо транспорт той самий. І тут ми просто бачимо, що це буде остаточно, ну, певний колапс в розумінні львів'ян, бо вони будуть платити більше за ту саму якість. Це, ну, це дуже... Я не підтримую монополії, але в багатьох країнах світу монополія на громадський транспорт дуже добре працює. Навіть державна монополія. Так, коли запущені великі автобуси, система ідеально відпрацьована в місті, працює вся інфраструктура транспорту від міських поїздів, трамваїв, тролейбусів до автобусів. Діє оця єдина система електронного квитка. Людина собі впродовж години-півтори може скористатися різними видами транспорту, звідти з одного кінця міста в друге. Так.
Чи не вихід це для Львова, власне, попрощатися з малими перевізниками, з цим хаосом нарешті, і зробити якісь кардинальні зміни в цій системі? Так, ну, власне, система, про яку ви говорите, вона працює в кількох містах Польщі. Ось, і насправді, я думаю, що, ну, немає поганої стратегії. Тобто, чи стратегія в якоїсь певної природної монополії там в комунальних перевізників, чи в приватних. Це є дві стратегії, які можуть одинаково працювати добре, якщо, знову ж таки, керівник перевезень, це є управління транспорту, так? Це є чиновники міської влади, візьмуть собі за мету нарешті організувати ці перевезення, чи по одній, чи по іншій схемі. Тобто, чи може у нас нормально працювати комунальний перевізник? Я думаю, що може, але для того має захотіти це нормально впроваджувати чиновники і, власне, керівники цих автотранспортних підприємств. Зараз ми не бачимо від них, ну, так, якби жодного. Або навіть змусити малих перевізників закупити нормальні автобуси, нові, сучасні, і тоді це перевести до якихось цивілізованих норм, так? Так, або, знову ж таки, я просто не знаю, наскільки вони мають вільних коштів, щоб закуповувати це. Але, до прикладу, комунальний перевізник може сам закуповувати за кошти міста, бо це, ну, він має більше вільних коштів. Знову ж таки, він може там поповнити капітал статутного комунального підприємства коштами з бюджету місцевого. Uh-huh. Приватник собі цього не може дозволити. Uh-huh. Але, зрештою, навіть ці 30 приватних автобусів, ми ж можемо їх віддати в оренду приватному підприємству? Можемо, але вони зараз просто простоюють. А до кого це питання? Чому вони стоять? Хто зараз затримує ці автобуси конкретно? Я думаю, що це питання, знову ж таки, до керівника комунального підприємства АТП-1 автотранспортного, ну і, власне, до засновника комунального підприємства. Це, знову ж таки, є чиновники міської влади. Керівництво АТП-1, чому стоять 30 автобусів в гаражі і не обслуговують львів'ян? Та ми задаємо це питання вам зараз. Добре, яке вирішення можливе і чи буде взагалі цей електронний квиток у Львові? Вже 3 роки говоримо, кредит взяли, але, ну, не видно результатів. Так, результатів не видно і, ну, це дуже сумно насправді. Я думаю, що він все ж таки буде, та? Бо прогрес, він є чимось неминучим. Він, правда, запізненням до нас приходить, але, ну, я сподіваюся, що він є неминучий. Коли він буде, це дуже цікаве питання, бо, власне, 3 роки, як ви правильно сказали, пройшли, і ми вже маємо, наскільки я розумію, з кінця жовтня, з початку листопада виплачувати певні відсотки вже по цьому кредиту, бо ми мали пільговий період користування, тепер він вже минув. Ось, і, ну, це дуже сумно. Ну, я не знаю, чесно кажучи, коли він буде, бо, ну, та якби чітких стратегій з боку міської влади немає. Нам потрібен 100% час для того, щоб провести всі процедури встановлення всієї автоматизації в автобусах. Це, я думаю, десь, ну, не менше, ніж від півроку має це зайняти. А чи відомо, ми закупили цю апаратуру за ці гроші кредитні? Це складне питання. Я так розумію, що зараз там нещодавно відібрали підряд, який має це все впроваджувати, тобто він відібраний, всі ці процедури проведені. Зараз, я так розумію, має початися певний етап встановлення. Тому, якщо він і запрацює в якомусь вигляді, то, ну, за моїми такими переконаннями, не раніше, ніж під кінець наступного року. Тоді у мене останнє питання. Ми мали давно впровадити цей електронний квиток за кредит ЄБРР і зараз вже мати дохід від нього і віддавати відсотки з цього доходу. А звідки зараз ми ці відсотки будемо видавати? З міського бюджету? Звісно. Ну, тобто, на жаль, та немає іншого бюджету, з якого ми це можемо зробити. Добре, ну, тобто, не добре, але мусимо завершувати нашу програму. Та ситуацію з громадським транспортом ми всі знаємо. Бажає вона кращого, бажає вона карколомних змін і в частині підходу до цієї системи, і в частині взагалі відношення до людей і до цього міста. І до водіїв, звісно, що вони зараз, мені здається, є найбільшими жертвами, ну, крім львів'ян, які мусять тиснутися. Це також вони водії. Теж є ті, які не виїхали до Борщі на роботу і до Німеччини, і залишилися у Львові. Як патріоти. Дякую, пані Ольго. Дякую. Ольга Євстігнєєва, журналіст, активістка громадської організації «За міський за якісний транспорт», гість нашої студії. Ми підсумовуємо інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.